вперше в Миколаєві стартував чемпіонат з футзалу за Кубок ВДВ. 8 команд десантних військових підрозділів з усієї України виборювали звання кращої в цьому виді спорту. Докладніше розкажуть наші кореспонденти. Перші подібні змагання стартували у 2015 році у Житомирі в центрі командування повітряно-десантних військ. Потім на рівні командуючого і руководства ВДВ було прийнято рішення проводити кожен наступний чемпіонат в місті, в якому розположена бригада «Побідитель» предыдущего. Оскільки Миколаївська бригада стала чемпіоном минулого чемпіонату, відповідно, цей чемпіонат проходить в місті Миколаєві. До нашого міста з'їхали збірні високомобільних десантних військ Збройних сил України, серед яких команди зі Львова, Краматорська, Миколаєва, Дніпра та Житомира. Змагання взагалі це важлива частина, як би сказати, розвитку кожного військового для військовослужбовця, взагалі людини. Такий турнір він є одним із показників фізичного розвитку, а також це боротьба між ВДВ, а ви знаєте, що ВДВ – це є еліта. І тут, хто виграє, то вважається найкраще, найсильніше. Миколаївська міська федерація футболу всебічно сприяла організації спортивного свята. Допомогли не тільки з кваліфікованим суддійством, а й з облаштуванням спортивної зали. Ще місяць тому приміщення для змагань 79-ї бригади виглядало не надто привабливим, аби приймати гостей. Я знаю, что им очень важно, потому что они постоянно участвуют в наших турнирах, среди не только воинов АТО, а и среди обычных спортсменов. И ну, я думаю, что это эмоции, задор. И мы еще турниры проводим для них отдельные. Вот, но я вижу, что им это важно. Это и спортподготовка, и общение, и восстановление после того, как они возвращаются, скажем, с войны. Миколаївська команда «Десант» існує вже кілька років. Бійці часто беруть участь у різноманітних спортивних змаганнях, мають багато нагород. Окрім того, що наша команда завоювала минулорічний кубок, Віталій Змага, капітан «Десанту», отримав звання кращого гравця сезону. У нього свій рецепт перемоги. Для молоді, звісно, фізика – найголовніше, а ребята, які вже поіграли давним-давно, то техніка присутствує, значить все вийде. Надо чуть-чуть техники иметь, мастерства, то есть маленький участок поля, на котором надо разобраться и отдать точную передачу или забить гол. Згуртованість та техніку нашої команди відзначають інші учасники чемпіонату. Та всі учасники змагань налаштовані лише на перемогу. Наразі сьогодні і завтра відзначатимуть найсильніші команди у групах. А вже 31 березня відбудуться фінальні матчі, за результатами яких розподілятимуть призові місця та визначиться команда-переможець. Євгенія Голубова, Катерина Лисюк, Богдан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини.